Обговорювати перспективи саме відновлюваної джерел енергії та енергоефективності до 2035 року, воно з одного боку важко. Тому що тут питання сьогодення, виживання, тут питання розвитку і вкладу в європейський рух. Але моя позиція особиста і та позиція, яку я завжди прошу, щоб враховував уряд, що війна – це не оправдання для того, щоб не робити реформ. Ми повинні, як ні одна країна у світі, вирішити питання так званої енергетичної трилеми, energy trilemma. Тобто ми повинні забезпечити вартість ресурсу доступною для населення, забезпечити енергетичну безпеку і одночасно дбати про викиди вуглецю. Тобто ці три компоненти – ціна ресурсу, енергетична безпека і, ну скажімо, екологічна або кліматичні наші зміни – вони враховуються при розробці енергетичної стратегії усіх країн світу. Україна тут не виключення. І мета цього круглого столу, по-перше, забезпечити інклюзивність процесу розробки стратегії, тому що, на жаль, те, що я бачу з питання оновлення цієї стратегії, недостатньо інформації. От я думаю, що тут всі можуть, за виключенням міністерства, не знати, яким чином проходить розробка цієї стратегії, яка там мета. Начебто створена робоча група, однак, наскільки я знаю, вона тільки одного разу зібралася, і після цього я тільки частково чую про те, що ця стратегія яким чином рухається. Я там зачитаю листи від міністра, які в мене є. І другий аспект цього круглого столу – це врахувати міжнародний досвід, для того, щоб цілі по ВДЄ та енергоефективності, вони були достатньо амбітними, щоб ми могли врахувати це в стратегії розвитку енергетичного сектору України до 2035 року. Наскільки ви знаєте, в нас декілька варіантів стратегії. Коли ти заходиш на сайт міністерства, бачиш там стратегія 2012 рік, потім енергетична стратегія ще одна до 2030 року, 2014 рік. Також у 2015 році в нас є енергетична стратегія безпека і конкурентна спроможність, і потім ще один файл енергетична стратегія України на період до 2035 року. Потім вже в серпні місяці нова енергетична стратегія безпека, енергоефективність, конкуренція, і ще до того був фінальний варіант проєкту енергетичної стратегії. Зараз ще одна стратегія, тобто кожен уряд приходить і робить стратегію, ну, можливо, власного бачення розвитку енергетики України. Можливо, і були такі речі, що десь і галузевий лобізм грає велику роль у оновленні цієї стратегії. І я хочу сказати, що якщо стратегія не буде розроблятися за участі громадськості, за участі бізнесу, експертів, представників влади, міжнародних наших партнерів, без інвестицій яких ми просто не зможемо вижити, ми зараз це розуміємо, то буде так і завжди. Новий міністр приходить і буде розробляти нову енергетичну стратегію. Тому ми заслухаємо доповідь представника міністерства, яким чином зараз організовується процес підготовки стратегії, які там цілі є. А ми також чули про те, що до стратегії залучена фірма McKinsey, те ж саме, що було зроблено у 2012 році. І в мене є склад між звідувачами робочої групи при Міненерговугілля з питання оновленої енергетичної стратегії до 2035 року. Дуже багато дуже шановних прізвищ, і дійсно ці люди варті того, щоб до їх думки дослуховуватися. Мене, наприклад, коли я побачив, що з майже 60 людей, які тут присутні, 6 або 7 працівників McKinsey, мене це викликало певне занепокоєння, яким чином і чому саме ця фірма була обрана. Однак, на мою відповідь на депутатський запит, міністр сказав, що договорів та фінансових документів щодо залучення до роботи над стратегією консультаційної фірми McKinsey Україна Міненерговугілля немає. Однак, за моєю інформацією, вони залучені разом з НКРЕКП до розробки цієї стратегії. Також, я не знаю, чи присутній у нас Національний інститут стратегічних досліджень, є хтось з НІСІ? Ось, послухаємо, якщо є представники, також є інформація, що ця шановна інструктура також буде залучена до оновлення цієї стратегії, однак поки що достатньої інформації ми не маємо. І щодо самої теми взагалі, у 2015 році, за даними шановного пана Савчука та Держенергоефективності,
частка електроенергії з відновлюваних джерел енергії в загальному виробництві склала 1,12%. Це без великих ГЕС, а з великими ГЕС це 4,56% у 2015 році. І якщо ми подивимося, то по виробництву електроенергії у 2015 році, то 55% – це вітроенергетика, десь 27% – це сонячна енергетика, десь біля 10% – це мала гідроенергетика, і решта – це біомаса і біогаз. І у фінальній версії, яку я подивився, стратегії стале розширення використання всіх видів ВДЄ визначається як один з інструментів гарантування енергетичної безпеки держави. І є такі цифри. До 20-го року 9,6%, до 25-го року 13,3%, до 30-го 17,3%, до 35-го 19,5%. Хоча, наприклад, в ЄС поставлена мета до 2030 року досягти позначки у 27%. І ми розуміємо, що 27 країн Євросоюзу, там є вже країни, де і 40, і 50, а є, де і нема таких. Тобто узагальнений показник у європейської спільноти – це 27%. Однак ми знаємо, що Національним планом дій з відновлювальної енергетики на період до 2020 року, який в стратегії є, ну, скажімо, на відміну від стратегії, тактичним документом, закріплено мету досягти 11% споживання енергії. Тобто в стратегії вже розбіжність 9,6, а в нацплані 11. Ми розуміємо, що в нас є ситуація війни, ми розуміємо, що ситуація, що інвестиції до нас у останній час не заходять не так сильно, як нам би хотілося. Однак, якщо ми не будемо ставити перед собою амбіційні цілі, то вони і не зайдуть. По енергоефективності в нас стоїть нацплани 9% до 2020 року. Питання, яким чином ми досягнемо цей показник якісно, тобто будемо технологічно оновлювати наше житлово-комунальне господарство, промисловість, енергетику, чи просто з-за того, що в нас є економічний спад, ми втратили частину Донбасу та Криму. Про це ми також будемо дискутувати, я думаю, наступний наш круглий стіл зробимо саме по цьому. І ми готуємо, пане Савчук, я думаю, запрошу вас долучитися, ми готові такий собі новий формат для України. Це Shadow Report, тобто це інструмент парламентського контролю, який використовується в європейських країнах. Ми підготуємо якраз саме на досягнення цілі 2020 року і обговоримо це в рамках, ну, парламентського контролю, що в нас є. Питання ціни переходу на відновлювані джерела енергії. За даними Інногейта, це проєкт, який був в нас в Україні, Європейського Союзу, і ось від 21 квітня 2016 року для того, щоб досягнути 11% з рахуванням великих ГЕС в Україні, знадобиться 16 мільярдів євро у якості інвестицій у ВДЄ. З них 8,9 мільярдів євро у виробництво електроенергії, 6,7 мільярдів євро для опалення і охолодження і біля 0,56 мільярдів євро у транспорт. Багато це чим замало? Ну, можливо, для економіки воюючої країни це забагато. Ми так вважаємо. Однак, для порівняння, за даними ІРЕНА, це Міжнародної організації розвитку відновлювальних джерел енергії, у 2015 році рівень світових інвестицій у ВДЄ склав 285 мільярдів доларів США. Тобто, якщо ми порахуємо 16 мільярдів євро до 2020 року, і тільки в 2015 році 285 мільярдів доларів, ну, ми розуміємо, що це посильні цифри, якщо держава займається залученням цих інвестицій саме у цей сектор, і він пріоритетний. До речі, інвестиції в газ та вугілля у 2015 році у світі 130 мільярдів євро. Тобто вдвічі майже менше вкладається в нові потужності розвитку енергетики. Завдання України – саме залучати інвестиції у цей сектор. І якщо ми подивимося на рівень державної підтримки вуглецевої енергетики і відновлювальних джерел енергії, наприклад, в Україні це, ну, біля там 1-2-3% це співвідношення обсягів державної підтримки. Для порівняння, в Німеччині 30%, в Італії 70%, а в Швеції 100%. І минулий круглий стіл ми десь півроку тому робили разом з ОЕСІ, організацією економічного співробітництва, і тут є Юлія Огарєнка, яка робила дуже гарний репорт.
в 2015 році в Україні 153 мільярди гривень було субсидія на викопне паливо. І тільки 790 мільйонів на енергозбереження вам досталося. І 6,1 мільярдів гривень на зелений тариф у 2015 році. Ще раз, 153 мільярди і біля 7 мільярдів. Ми бачимо співвідношення, скільки держава, що держава підтримує. Викопну енергетику чи відновлювальну джерела енергії. Тому коли кажуть про те, що це дорого, я можу заперечити на наявних цифрах і світових інвестицій, які ми повинні залучати у сектор, і те, що ми як країна вже робимо. Трішечки прикладів. У нас сьогодні буде доповідь пана Чайлдза на тему переходу до 100% відновлення джерел енергії до 2050 року. Ця цифра, яка може нам зараз кажеться трошечки такою нереальною, однак ці плани розроблюються, і ця ідея 100% renewable, вона десь, ну, для мене, як для дослідника, десь тільки 2-3 роки вона виникнула з того, що рівень технологій вже дозволяє про це казати. І якщо ми подивимося на проекти про досягнення 100% споживання відновлювальної енергії, наприклад, Данія поставила за мету до 35-го року досягти 100% виробництва теплової та електричної енергії з відновлювальних джерел енергії в усіх секторах до 2050 року. Шотландія. Мета 100% виробництва електроенергії та забезпечення 30% загальної потреби в енергії за рахунок ВДЕ до 2020 року. Міста, наприклад, Франкфурт, запланована повна декарбонізація міста за рахунок ВДЕ та альтернативного автомобільного палива до 2050 року. Копенгаген, до 35-го 100% виробництва теплової та електричної енергії. Повна декарбонізація міста до 2025 року. Наразі 98% населення отримує теплову енергію з твердих побутових відходів та біомаси. Мюнхен. 100% електроенергії ВДЕ у житловому фонді та всіх споживачів до 2025 року. Тощо. Також ми бачимо, що не тільки уряди, не тільки локальна влада, а й міжнародні корпорації вкладають більше в відновлювальні джерела енергії та енергозбереження. Я не буду переліковувати, від IKEA, Nike, інші компанії, Virgin, Facebook, Microsoft, Google, за мету ставлять використання електроенергії в своїх компаніях виключно з відновлювальних джерел енергії в усіх секторах своєї діяльності. Ті речі, про які ми зараз говоримо, ще раз кажу, у воюючій країні про це дуже важко казати, дуже важко комунікувати і дуже непопулярно. Однак давайте мислити і думати стратегічно, давайте вивчати іноземний досвід, запитувати, як получилося у цих країн. І закінчуючи, я тільки вночі повернувся з Будапешта, де зустрічався з японськими інвесторами, був великий семінар. У нас була дуже потужна українська делегація низьковуглецевого трансферу технологій. В нас бажають вкладати гроші, бажають вкладати інвестиції, бажають давати технології. Ми вимагаємо не тільки технології, за які вони там будуть отримувати або квоти, або гроші, а ще, щоб це було адаптовано, щоб підключалася наша наука, підключалися наші інженери, підключалася наша промисловість для того, щоб ми могли не тільки споживати, але адаптувати і займатися інноваціями, становитися регіональними лідерами у цій галузі. А біля нас і Східна Європа, і країни зі Сходу різні, є дружні і недружні, в якому для нас це може бути наступний ринок, якщо ми станемо регіональними лідерами в цьому. І в нас є потенціал. Як кажуть наші німецькі колеги, у України є просто фантастичні інженери, і ми не використовуємо цей потенціал на повну потужність. Тільки недавно зустрічалися із дуже великим газовим бізнесом, який зараз іноземна компанія, яка постачає газ в Україну, яка цікавиться можливістю інвестицій у сонячну енергію. І вони запитують, наскільки реально не буде уряд відміняти ці зелені тарифи, наскільки, ну, ми можемо перспективно дивитися в те, що держава зацікавлена в цьому розвитку. Тобто бізнес цікавиться, незважаючи на те, що вони не можуть залучити зараз навіть страхування своєї діяльності на східній часті країни. Тільки на західній вони можуть цього зробити. Однак, наприклад, тільки недавно ми бачили, що був відкритий вітропарк, там 3 вітряки у Львівській області. Тобто, 4, я перепрошую. Тобто інвестиції йдуть в країну. І якщо уряд, якщо влада буде більш активна в цьому, я впевнений, що ті цілі, які поставлені в стратегії, ми зараз дізнаємося, які, і будемо вимагати більш амбітних цілі, вони досяжні. До того ж, як ви знаєте, Україна підписала і ратифікувала Паризьку угоду, яка буде вступати у силу у початку листопада.
І я можу сказати, були в делегації у Угорщині, і нам не соромно, українська делегація сидить, і коли кажуть, ну ви ж там інші нації сидять, і їм головуючий каже, ну ви ж змушуєте свої уряди ратифікувати. Україна сидить, єдина країна, яка ратифікувала, і вже у японських інвесторів це сигнал, що сюди можна інвестувати. Тобто ми зробили майже вперше політики, причому і уряд, і адміністрація президента, і депутати зробили все для того, щоб ми змогли і мали інституційну спроможність залучити ці інвестиції. Ми не повинні забувати і про це. Колеги, в нас сьогодні гості, в нас сьогодні Ханс Йорк Фелл. Тому я прошу дотримуватися регламенту, враховуючи, що ми трошечки затягнули з реєстрації 5% до 2035 року. Скорочення споживання енергії на 25% до 2035 року та зниження викидів СО2 на 35% від 90-го року, це всі цифри, до 35-го року з переглядом в бік зниження кожні 5 років. Також ми рекомендуємо узгодити між собою енергетичну, екологічну, економічну та низьковуглецеву стратегію розвитку України та створити міжвідомчу робочу групу за участі громадських організацій, наукових та експертних установ, підприємств, організацій енергетичної галузі, також провідних фахівців та експертів галузі з метою допрацювання цієї стратегії та забезпечення публічності та інклюзивності процесу, чого, на жаль, сьогодні немає. Якщо я помиляюсь, то поправте мене, будь ласка. Я буду перший, хто підпише цю резолюцію, я буду передавати її особисто і міністру Насалику, і іншим людям, які займаються і дотичні до розробки цієї стратегії. Після відомих змін в країні, як політичних, так і економічних, урядом в 2014 році було прийнято рішення розробити нову енергетичну стратегію до 2035 року. Ця робота розпочалася, наскільки я знаю, на початку 2015 року. Всередині 2015 року вже був розроблений проєкт нової енергетичної стратегії до 35-го року. Авторство його було Національного інституту стратегічних досліджень. Це був готовий документ, він був розроблений по завданню нашого міністерства. Повністю оформлений і був готовий до прийняття урядом. Він був наданий на розгляд уряду, але по яким причинам на сьогоднішній день я не знаю і не скажу, було прийнято рішення розробити альтернативний проєкт енергетичної стратегії, і цей проєкт було розроблено інститутом імені Разумкова. Що перший, що другий проєкт отримав дуже велику критику від експертів, від громадськості. І в кінці кінців було прийнято рішення зробити з двох документів один і назвати його «Концепція енергетичної стратегії» та подати на розгляд уряду. Ця концепція так само не була прийнята в 2015 році. Після зміни уряду в цьому році ми повернулися до цієї роботи згідно завдання Кабінету міністрів та плану дій Кабінету міністрів 2016 року, яким поставлено завдання розробити нову енергетичну стратегію та подати її на розгляд Кабінету міністрів 1 грудня цього року. Було прийнято рішення створити міжвідомчу робочу групу, про яку ви казали, але вона була створена, на мій погляд, в дуже розширеному великому складі. Після декількох засідань цієї робочої групи виникло питання, що вона не виконує свої завдання по організації роботи над проєктом стратегії. Тому міністерством було прийнято рішення створити управляючий комітет у складі керівника нашого міністерства, керівника НКРЕКП, Міністерства економіки та представника Кабінету міністрів. Відбулося декілька засідань управляючого комітету, основним завданням якого якраз було організація роботи над проєктом стратегії. Було прийнято рішення створити експертну групу із представників громадськості і представників міжнародних фінансових організацій, Світового банку, EBRD, представників енергетичного сектора, американського посольства і так далі. Ця експертна група була створена у складі 13 чоловік. Але робота
Завдання експертної групи було розгляд усіх документів, хто б їх не розробляв в цьому напрямі, та підготовка своїх висновків. Роботу експертна група, наскільки я знаю, не розпочала. В зв'язку з тим, що не було визначено основний орган, який підготує сам документ. Тому на минулому тижні прем'єр-міністр провів робоче засідання з представниками міністерства, з представниками компанії McKinsey, які запропонували свої послуги та участь у розробці стратегії. Результатом цієї наради було рішення, Олексій, це я вам розповідаю. Вибачаюсь, мені підказують, що не участь, а членом управляючого комітету є пан Домбровський, як представник Верховної Ради. Результатом цієї наради у прем'єр-міністра було прийнято рішення підвищити, скажімо так, статус та рівень управляючого комітету та створити управляючий комітет в самому кабінеті міністрів під керівництвом віце-прем'єра Кістіона. І членами комітету залишаться всі вище названі керівники міністерства, представники Верховної Ради. Крім того, прийнято рішення взяти за основу проєкт енергетичної стратегії, який минулому році підготував Національний інститут стратегічних досліджень, та доповнити його інформацією чи дослідженими, чи аналітикою, моделями прогнозування, які запропонувала компанія McKinsey. Перше засідання вказаного керуючого комітету має відбутися протягом наступного тижня. Це коротка інформація щодо відкритості. На сайті є інформація щодо міністерства, є інформація щодо створення управляючого комітету, є інформація щодо його складу, є інформація про створення експертної групи та інформація щодо його складу. Якщо виникнуть додаткові питання щодо організації, я потім пізніше готовий відповісти на всі ці питання. І хотів би додати, місце видає в оновленій енергетичній стратегії та інші кількісні параметри. Я вважаю, що це питання експертів, які будуть продовжувати роботу над нею. І усі пропозиції, я вважаю, в тому числі пропозиції, які викладені в цій резолюції, мають бути враховані.